Шановні харків'яни, мешканці області, 4 червня 2022 року. Коротко про оперативну обстановку станом на зараз. Ворог продовжив наносити удари по місту Харкову, знищуючи його цивільну інфраструктуру. Також наніс декілька ракетних ударів по Харківському району. Також постраждав місто Золочів, знову Лозова, знову Чугуївський район. Це свідчить про те, що ворог не відступає. Тому потрібно всім дослуховуватися до сигналів протиповітряної тривоги і під час таких сигналів знаходитися у відповідних укриттях. На вулицях знаходитися без поважних причин ще занадто небезпечно. Поряд із цим наші Збройні Сили ведуть активні бойові дії на півночі, на північно-східному напрямку, на Ізюмському напрямку, де ворог несе значних втрат серед своєї живої сили, серед броньованої техніки, серед своєї авіації. І наші Збройні Сили фактично ціною власного життя вигризають кожен метр нашої території, звільняючи наші населені пункти. Минуло 100 днів. 100 днів героїчного протистояння наших Збройних Сил агресору. Минуло 100 днів, коли всі мешканці міста Харкова, області, об'єдналися у волонтерстві, надаючи необхідну допомогу нашим Збройним Силам, тим, хто поруч і хто цього відповідно потребує. 100 днів героїчного протистояння підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій тим викликам, які несуть ті руйнівні дії окупантів. Так само 100 днів героїчної роботи екстреної швидкої медичної допомоги, які фактично під обстрілами рятують життя наших бійців, нашого цивільного населення. 100 днів героїчної роботи всіх абсолютно медичних закладів, медичних працівників, які надають всю необхідну медичну допомогу. Ми разом. Цінуйте кожного, хто поруч. Вірте в наші Збройні Сили. Вірте кожен в себе. Перемога буде обов'язково за нами. Ми на своїй землі. Ми боремося за своє, за європейські наші цінності. Слава Україні!